Неадекватний батюшка у ПЦМП без водійського посвідчення потрапив до рук прикордонників на в'їзді до Києва. Його зупинили для перевірки документів. При собі мав лише документи, видані на невідому особу у тимчасово окупованому Криму та на території РФ. Про це повідомили у Держприкордонслужбі і опублікували відповідне відео, яке шокує. Ти балабол. А ти проститутка. А хто розрішив мої документи дивитися без мого дозволу? Хто розрішив? А хто дозволив в стані сп'яніння? Хто розрішив? Охренеть! Ви що, взагалі? Рамсі Попутин. Священник 1975 року народження, який є уродженцем Волинської області, нецензурно висловлювався та поводився досить неадекватно. Піп спілкувався із прикордонниками на жаргоні і не стримувався у висловлюваннях. Хто вам розрішив без мого відома в телефон смотрити? Мой, лічний. Хто розрішив? Конституція 35-й, Конституція говорить, не маєш права мій телефон без мого відома смотрити. А під час дії військового стану? Нету, не була боль, нет такого. Пояснити наявність виявлених документів, а також проходити тест на вживання алкоголю, уродженець Волині відмовився. Тож про те, які ще гріхи приховував так званий священнослужитель, з'ясують правоохоронці. Неадеквата передали співробітникам Нацполіції, а також поінформували співробітників СБУ.